Всем привет! Снова у меня новая покупка. Я уже снимал про электрическую отвертку, про шлейф-машинку Дніпро М. Тепер знімаю вам відео показати, яку я купив фрезер по дереву. Фрезач, фрезер, тоже Дніпро М. 1400 Вт. Такий фрезеровщик. Вот такой на картиночку. Может, Дніпро М не самый лучший, ну. Фрези до нього купив. Ну, не самі лучші фрези, самі, наверное, скорее дешеві. Почти 400 гривень я дав за фрези, 12 штук. Ще навіть не пробував, як воно. Даже фреза ще повністю не зібрав. Що у нас є тут? Болти які-то. Ну, понятна інструкція. Направляючі для планки. Ось планка яка-то. Планка це нужно для, якщо у вас доска ровна, доска там или фанера, ровно, і вона збоку йде, щоб не входила фреза вправо-вліво, коротше, я так поняв. Ключ є, що там ще, шестигранник, ще головка якась лежить запасна, або, скоріше всього, запасна головка висить. Що тут у нас є на сам фрезері? Фрезер сам опускається, отак сказати. Опускається глибину, можна виставляти також цим рычагом. Фіксується, можна його так зафіксувати. Що у нас тут? Виставляти глибину, можна теж фіксується такий пиптичок, шкала збоку. Дві удобних ручки. На одной ручке регулируются обороты от 0 до 6. Скорость включения самого фрезера. Тут у нас фиксатор направляющих оцих, що сам патрон, так сказати, фрезера. Ну, я ще не розбирався, не читав інструкцію. У мене перший раз цей фрезер. Зачем я цей фрезер купив? Потому що я иногда делаю там портативні колонки, старих, нових колон, ну, нові корпуса для колонок. І не тільки щось зробити, треба підстругати там угол який-то зробити. І з допомогою болгарки делаю, а тепер буду учиться на фрезерной хрени. Конечно, закажу попозже, финансы появляться, закажу попозже лучший фрези, йомані. У мене де-то є ще одні фрезки такі. Невеликі, по-моєму. Десь, ну, попробуй на тих старих фрезах спочатку, а потім на новых. Ну, или наоборот. Так, оборот у нас от 9000 до 30. Що тут ще? Електро, ровер, щось непонятно, короче. Ну, Дніпро М обичка. Обична Дніпро М. Правда, я не пойму, тут аж по-любому щотки цих графітові, чи яких там становлять, що на шліфувальної машинки, що на фрезері. В комплекті їх херма. Надо позвонити продавцу у нас в магазине в поселке, в районе. Инструкция есть хорошо. И по-русски инструкция, и по-английски инструкция. Вот такая инструкция. Сейчас мы подойдем. Кстати, это для насадка для мусора. Короче, что фрезеруешь, так сказать, обрабатываешь дерево. Мешочка немає, но есть такая насадка, чтобы отлетала разна бяка, так сказать. Так, ось такий фрезер, де-то я тут бачу, є картинка. Гарантію дають на 3 роки, що на фрезер сам Дніпро М, що на шлейф-машинку. Все, штамп, подпись. Якщо 3 роки не прослужили, щоточки ляпнуть, то значить можна здавати на гарантію. Я нічого не буду, коробку, нічого не викидати від фрезера, нічого. Буду іспитувати. Ну, фрези тут різні, і навіть картинки є. Які тут угли фрези делають. Ну, прикольно, прикольно. Я ще ніколи не пробував. Даже хоч з дешманського варіанта. Ну, прикольно. Ну, я не подробно розказую, я не спеціаліст по цим фрезам, по шлейф-машинкам. Просто ні разу не пользуюся, зараз попользуюся. От, 3 роки гарантії. Дніпровська. Ну, Дніпро М не сама хужа фірма із самих дешевих. У мене і сварочка, все, є болгарка, і лобзики дніпровські. Цю я купив за почти 2000 гривень. Почти 2000, да. Ну, не почти 2 з фрезами.
Фрези я отдельно купляв в комплекті, навіть стандартних фрез немає, оригінальних. Щоток немає, нічого немає. Ну, це треба позвонити, узнати у продавця, що щоток немає. Може, комплект не додали, або відняли. Коротше, такий набор. Ну, я тут показувати не буду. Тут картиночки. Ось такий прайс дали. Прайс Дніпро М, болгарки, дрельки, сварки. Таке, ну, там, що ще в мене нема, це шуруповерт на акумуляторі. Правда, що треба брати Макіту, там, Мітабо. Мені понравився дуже Мітабо, він маленький. Ну, акумулятори, блядь, можуть, не знаю, 6 часов 7 держать. Часов хороший Мітабо у мене на роботі є, пользуються строители. Мітабо, є Макіта, Bosch. Ну, я не знаю, ще не определився. Це попозже буду купляти. Так, подробное видео я то не снимал. Не снимаю по фрези. Самому, наверное, буду отдельное видео сниму, как я что-то фрезерую. Учусь так фрезерувати. Я сразу цю сварку купляв. У мене, по-моєму, на обзорі каналі є. Дніпро МСАП 250. Вона хорошо варить. Ну, не так, конечно, як там, сказати, як її назвати. Патоновские там дорогие есть и так дальше. На работе у нас и другие фирмы знаменитые. Не помню, як звати. Ну, конечно, тоже може так само поварити, як і на Патоновській, і на другій. Зависит от сварщика. Ну, и от сварки тоже. Ну, це не про сварку, конечно, видео, про фрезу. Тут в комплекті практично нахера нема. Я ще нічого не розібрав. Зараз буду сидіти читати. Забирати фрезу. І зараз якусь доску знайду. І буду пробувати щось, якийсь бачин фрезануть же надо. Йо-моє, попробую, що воно таке, нахрена тоді і купляв цю фрезу, блін. Ну, все, извиняюсь ще раз за неподробне відео. Вот такой обзорчик. Перший раз купляю інструменти собі в хозяйство, так. Ладно, пока до следующего интересного видео. Я думаю, скоро буде самое интереснейшее видео, я думаю, у мене на канале. Пока.